Я хочу сказати в першу чергу, що молодці винені. Винені стримали ті політичні ігри, які сьогодні планувалися. Сьогодні вже хотіли замінувати пів України, щоб всі з переляку вже не знаю, де ділися. Потім сказали ще якісь там страшні речі. Мені сьогодні цілий день йшли смски. Ті поїхали, тих стільки відправили, то. Я йшла на Майдан спокійно, як ніколи. Дивіться, 5 ранку, все, нікого немає. Тому що ви є. Ви є, і немає проблем. От і все. Вони бояться, коли вас багато, нас багато. Вони не тримаються, так. Вони розвалюються. Тому я пропоную всім говорити, що чергувати вночі потрібно. Тоді вони не зруйнують Майдан. А тоді вони не розженуть нас. А тоді вони не перестануть вже нас принижувати. А тоді ми вступимо в ЄС. Далі ви все знаєте. Треба стояти, щоб запхати всіх політиків. І хто може, і хто не може, нас то не цікавить. Правильно? Назвалися, як то кажуть, вперед. Україна вперед. Україна вставай. Піднімаємо ліхтарики. Піднімаємо ліхтар. Чернівці добре. Дякую чернівцям. Всім дякую. І Херсону дякую. Але ви ліхтарики піднімаєте, добре? Все, піднімаємо і всім дякую. Все зоряне небо по всьому Майдану. Повторюю номер телефону Руслани. 067-672-672-4. Ми теж вас бачимо, теж ліхтарики можете запалити з нами, співати гімн України. І всі біля тут, де ще вчора у нас були намети. І вони знову у нас є. Все. Ще не вмерла України, ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануємо і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положимо за нашу свободу і покажемо, що ми браття козацького роду. Ми положимо за нашу свободу і покажемо, що ми браття козацького роду. Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! І слава першій бригаді на Інститутській! Слава! Це. І найкращий час нам молитися. Слава Ісусу Христу! Слава Ісусу Христу! Я хочу повернутися до одного свого слова, яке я говорив колись про піст. Я казав, що треба постити істину. Ми дуже часто, коли говоримо істину, можемо впадати в дві крайності. Ми можемо казати не до істину, не договорюючи щось про неї, або ми можемо також задля благого якогось вчинку говорити переістину, перенаголошуючи її. Цього не можна робити. Істина, вона проста. Істина не потребує реклами, істина не потребує замовчування, вона не потребує якогось заладження. Інколи вона колюча, інколи вона лагідна, інколи вона потребує твердого слова, інколи вона потребує просто погляду або присутності.
Я хочу, щоб наша молитва сьогодні, це яку ми зараз тут будемо говорити і співати, була просто висловом нашої істини, яку ми хочемо сказати в першу чергу собі, а через нас всьому світу. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Дякуємо. Дякуємо ще раз. А я вам обіцяю, що зараз буде найменше слів і найменше політики, а найбільше гарної музики і позитиву. Принес чоловік мені багато з'яренче. Каже, оце мій внесок. Приніс хліба, приніс чаю. Іди, і шкарпетки мені такі гарні зв'язали, дивіться.